Звати Вадим Карп'як, і наші розмовні студії в блоці телемарафону підхоплюють телеканали ICTV СТБ. Першим гостем розмовних студій буде зараз Андрій Шаповалов, виконувач обов'язків директора Центру протидії дезінформації при РНБО. Вітаю, Андрію. Вітаю, Вадиме. Андрію, зараз домінує таке уявлення і в нас, і, до речі, частково в Росії, наскільки я можу судити за їхніми офіційними джерелами, що Україна перемагає в інформаційній війні. Ви погоджуєтеся з таким твердженням? Ну, це таке неоднозначне питання. Звичайно, ми перемагаємо, але варто розуміти, наскільки велика ця інформаційна війна, і якщо казати... перемагаємо ми на нашій території, так, ми перемагаємо, Росія абсолютно не має тут жодних успіхів зі своєю такою пропагандою лобовою. Що стосується світу, все не так однозначно, як то кажуть, в странах Європи, в цивілізованих странах, де сталі демократії, також перемога в більшості випадків на нашому боці. Що казати про країни Азії, Африки, Південної Америки, Латинської Америки, то там трохи все складніше на сьогодні. Наскільки складніше? Що ви маєте на увазі? Ну, ви багато про це кажете, і фахівці Центру протидії дезінформації, аналітики також відзначають історії, коли саме ці країни Африки, Південної Америки, Азії досі неохоче приймають чиюсь сторону у війні Росії з Україною. І це навіть супереч тому, що європейські лідери закликали африканські та близькосхідні країни не вірити російській пропаганді і не розповсюджувати ті ідеї. Але ну, йдеться в першу чергу про звинувачення Росією, Заходу в загостренні глобальної продовольчої кризи. Втім, африканські лідери не пристали на чийсь бік. І вони намагаються якось вирішити питання продовольчої кризи, яка дійсно буде. І навіть останні публікації кінця минулого місяця, вони говорять, що країнам Африки варто триматися осторонь цього конфлікту, і вони не називають війну війною. І те, що ми бачили, голосування за резолюцію ООН, близько 40 країн не проголосували, але або утрималися від засудження агресії Росії. Андрій, ви знаєте, недавно під час економічного форуму в Давосі в кулуарах обговорювали активно комунікацію України на міжнародній арені. І кулуарно, без називання імен, я не буду зараз посилатися на конкретні імена, але звучала така думка, що Україна комунікує війну з Росією дуже героїчно. І цей героїзм працює умовно на євроатлантичну спільноту, але не працює на країни Африки, на країни Азії, на ту ж Південну Америку, тому що їм до нашого героїзму, ну, грубо кажучи, байдуже. Але їм не байдуже до зернової кризи і продовольчої кризи. І якби Україна сконцентрувалася якраз на комунікації, що агресія Росії призведе до голоду у світі, то це би мало більший успіх. Натомість ми зараз бачимо, що Росія якраз використовує цей козир і на Африку, і Південну Америку, і Азію комунікує, що ця війна через Україну призведе до світової продовольчої кризи. То чи можемо ми говорити про наші переваги, якщо тут люди вказують нам на слабкі точки нашої інформаційної політики? І чи можемо ми зараз її змінити оперативно? Ми цим займаємось. І треба віддати велику шану нашому президенту, який зайняв абсолютно вірну комунікаційну позицію, яка, в принципі, на міжнародній арені, яка, в принципі, Конституцією йому прописана. Чи можемо ми швидко це зробити? Дуже важко. Поясню чому. Бо Росія має багато агентів впливу
саме в арабському світі. Росія має багато дипломатів, які розуміють арабську мову і спілкуються арабською мовою. І проблема в тому, що навіть журналісти арабських і азійських і африканських країн, які працюють сьогодні в Україні, вони спілкуються рідною своєю мовою, і вони шукають варіанти, як швидше дійти до інформації. І, на жаль, в багатьох випадках вони потрапляють в пастки, вміло розставлені саме російськими агентами впливу, і видають думку саме цих агентів впливу за нібито експертну думку. Ми багато робимо, але переконані, що правда все одне. Вона знайде вихід. Чи буде то швидко, важко сказати, але час дуже, він стискається. І до врожаю вже лишається не так багато часу. І якщо я не помиляюсь, близько 20-30 днів сьогодні є запасу зерна такого безпечного. Що буде далі? А далі буде пошук винних, і вже складніше Росії буде маніпулювати на цьому полі. Ну, будемо сподіватися, що правда, звісно, вийде наяв, як завжди, але треба їй в цьому активно допомагати, чим ми з вами фактично і займаємося. Ще одне запитання, пане Андрію, коли ми говоримо про європейський континент, ну і північноамериканський також, ми зараз бачимо, що шостий пакет санкцій встановив санкції проти трьох російських пропагандистських каналів. Чи помічаєте ви, що рівень пропаганди Росії в Європі справді зменшився? Він справді зменшився, але повертаючись до того, що я сказав там кілька хвилин тому, Росія має величезну кількість своїх агентів, консервів так званих, які багато років чекали свого часу. Це колишні лідери думок, це колишні експерти військові або ще якісь, які завербовані багато-багато років тому і навіть ще Радянським Союзом. Тому їх саме поява в експертному середовищі світовому, тобто російські канали багато років створювали їм саме образ цих експертів, які транслюють певні наративи, вигідні Російській Федерації. А які зараз, на яких зараз наративах вони концентруються в основному? Ой, ну, та, перше, це образ. Дуже хороша була інформація від СБУ, яка, в принципі, оприлюднила весь цей темник наративів Російської Федерації. Це використання образу «Вежливі люди», який зайшов у 2014 році. Це відео солдат, які несуть мир нам, які зараз несуть наші міста, а потім нам їх віддадуть. Це відео спільних дій російських і українських солдатів, призову до миру. Ми бачимо за весь цей період війни, яку Росія розв'язала проти України, як тричі змінювалися їх наративи. Ми пам'ятаємо з денацифікації, демілітаризації Київ за 3 дні. І ось сьогодні вони шукають це образи знову. То кішечки допомогли, то собачці допомогли. Але світ вже має таку вакцину від цього всього у вигляді Бучі, Ірпіня, там, Гостомеля. Ну, будемо сподіватися, що ця вакцина матиме довготривалий ефект, а не так, як це інколи буває, коли люди хочуть швидше повернутися до business as usual. Дякую, Андрію. Андрій Шаповало, виконувач обов'язків директора Центру протидії дезінформації при РНБО, був з нами на зв'язку. Продовжуємо нашу частину марафону.